ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Із березня жителі області, котрим призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 року, отримають зекономлені кошти на свої рахунки. Про це повідомив начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОДА Вадим Маруняк. За його словами, гроші будуть виплачувати готівкою. Одержувачі житлової субсидії, які є пенсіонером, а у нас на сьогоднішній день це 97 тисяч таких одержувачів, зможуть в березні місяці отримати кошти житлової субсидії разом із отриманням пенсії. Тобто в тих банківських установах, де вони отримують пенсію, як зазвичай, або через підприємство «Укрпочта». Громадяни, які не є пенсіонерами, а це 43 тисячі, можуть з 12 березня звернутися до акціонерного товариства «Ощадбанк» і відповідно відкрити там з паспортом, ідентифікаційним кодом, відкрити там рахунки, з яких можна буде зняти ці кошти. За словами Вадима Мороняка, субсидіанти отримають письмове повідомлення, в якому буде зазначено суму субсидії за лютий місяць. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичне використання, фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Нагадаю, перший етап системи монетизації субсидій, яка вступила в дію з 1 січня 2019 року, закінчиться після завершення опалювального сезону. Зараз розпочався другий етап для домогосподарств, які отримують пільгу чи субсидію з жовтня минулого року. Пенсії більш як 10 мільйонів українців мають і сьогодні збільшитися. В Міністерстві соціальної політики розповідають, в середньому на 250 гривень. А тим, хто отримує мінімалку, додатково виділять по 2400 гривень. Як відбувається перерахунок пенсій, дивіться далі у сюжеті. Полі. Пенсіонерка Аніна Приход живе в селі Шептаки на Чернігівщині. Їй 59 років. 32 з них жінка пропрацювала дояркою. Вітки, не. Пенсія у пані Ніни – 1500 гривень. 500 з них віддає за комунальні послуги. Ще стільки ж – на ліки. 22-го числа у мені ще буде пенсія. 22-го в мене буде пенсія. Мені на ці гроші треба прожити. Це все, що залишилось. Як ці гроші можна розподілити на 3 тижні? Як ці гроші можна розподілити на 3 тижні? На день це виходить у середньому по 16 гривень. Батон – ні, відмовляюся від батона. Батон – ні, відмовляюсь, бо пенсія в мене маленька. А ковбаса найдешевша? А колбаска – сама дешевенька. В 2017-му Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Цього року в середньому пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, розповідає заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Кошти на підвищення уряд заклав до держбюджету. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню, ще також дві категорії підпадають сюди. Солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрата годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019-го в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку вам збільшать виплату. Згідно з цією формулою, пані Ніна, яка пропрацювала 32 роки і отримує зараз 1500, в березні отримає на 191 гривню більше. В уряді вирішили, підвищуватися пенсія має щороку. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України. Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит,
на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду – це буде просто нереальне. За словами Устенка, більш як чверть українців живуть за межою бідності. Тим, хто, як і пані Ніна, отримують маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з євро-номерами. Одноразово 2400 гривень дають тим пенсіонерам, розмір пенсії яких менше 1669,20 і які мають страховий стаж 30-35 років. А Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць. Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, для, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий. Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку одноразову виплату підкопом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності. Загалом у березні і квітні пані Ніна отримає майже по 3 тисячі пенсії, а в травні до кінця року вже 1700. Олексій Гомон, Тетяна Лось, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Поліцейських службових собак тепер оглядатимуть та лікуватимуть у власному ветеринарному кабінеті. Облаштували його на території кінологічного центру управління Національної поліції в Хмельницькій області. Як виглядає ветеринарний кабінет та чи дотримались працівники кінологічного центру усіх вимог, дізнавалась наша знімальна група. Записую, тут должно бути 45. Це кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак. Тут є операційний стіл, апарат ультразвукової діагностики, механічні та електронні мікроскопи, каже начальник кінологічного центру головного управління Національної поліції Хмельницької області Олексій Дяк. Коли відбувалося відкриття кінологічного центру, було одним із пріоритетів – це створення клініки для Національної поліції, для Хмельницького, для кінологічного центру, щоб ми могли своїх тварин, собачок обслуговувати самі. Тварини вже наші всі перевірені, запрошували Чумакова, професора Кирила Анатолійовича, спільно з нашим ветеринарним лікарем. Вони обдивилися всіх тварин, кому було потрібно, зроблено УЗІ. У хворих тварин не виявлено. Інспектори кінологічного центру, що у Хмельницькому, будуть здобувати освіту первинного огляду та догляду собак, розповідає заступник начальника головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Вадим Матвійчук. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Крім цього, через декілька днів кінологи ГУНП Хмельницької області разом з професором Чумаковим відправляться в зону проведення операції об'єднаних сил для огляду собак. За словами Олексія Дяка, незабаром вирушать в зону операції об'єднаних сил, аби лікувати поліцейських собак там. Та додає, для цього обрали міський автомобіль, аби в ньому розташувати медичне обладнання. Це вперше буде такий виїзд. Вперше будемо оглядати тварин в зоні операції об'єднаних сил. Службова собака, яка патрулює вулиці, попадає на злочинця, який може поранити її ножем. І часу доставити до спеціалізованої ветеринарної установи в обмаль потрібен кабінет, операційна і ветеринарний лікар чи освіта ветеринарна в кінологу для того, щоб надати першу необхідну допомогу. Я вважаю, що в Хмельницькому взагалі це перший такий, як я бачу, кабінет, і стіл, і УСД-апарат, і всі умови для цього є. Вікторія Бондар, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!